Гліколовий пілінг – саме те, що потрібно нашій шкірі, щоб знову засяяти та виглядати молодшою. Тому, поки на вулиці немає сонця, робимо цей пілінг та милуємось результатом. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики в домашніх умовах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментар. Я обожнюю читати зворотній зв'язок від вас, а ваш досвід виготовлення кислотних пілінгів може бути дуже корисним для інших глядачів. Для виготовлення пілінгу мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала під цим відеоуроком. Одразу скажу, що приготування достатньо просте, але потрібно бути дуже уважним з рівнем pH цього пілінгу. Для початку я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і додаю до неї 0,3% концентрату алоє 200Х, який буде виконувати заспокійливу дію, та 14% водного розчину гліколевої кислоти. В мене 70% розчин гліколевої кислоти, тому щоб отримати 10% концентрацію цієї кислоти в готовому засобі, я додаю саме 14%. Трішки розмішаємо ці компоненти у воді і далі додаємо 2% L-аргініну. По-перше, він трішечки підвищить pH нашого розчину, а по-друге, буде зволожувати шкіру і підсилювати кератолічну дію. Після чого відкладаємо цей стакан в сторону, або також можемо нагріти його до температури приблизно 40 градусів Цельсія. Це полегшить подальше розчинення компонентів. Після чого беремо інший простерилізований стаканчик і додаємо 3% пентиленгліколю як стабілізатора та співконсерванта, в якому розчинимо 0,5% консерванту Euxil PE 9010 та 0,3% бісаболола для протизапальної дії. І далі у цей же стаканчик додаємо 0,3% порошку Фукогель, який виступає як зволожуючий компонент, а також надає нейрозаспокійливий ефект. Після чого все розмішуємо і рівномірно диспергуємо фукогель у пентиленгліколі. Якщо ви хочете додати якусь запашку до вашого пілінгу, це можна зробити саме на цьому етапі, додавши її у пентиленгліколь. Далі змішуємо ці дві фази та гарно розмішуємо за допомогою міні-міксера або на магнітній мішалці. Далі перевіряємо рівень pH, і як ви бачите, він дуже низький. Тому зараз за допомогою 20% розчину натрію OH я буду підіймати цей рівень до показника 3,5, покрапельно додаючи розчин натрію OH та знову вимірюючи показники. pH теоретично можна зробити і меншим, але якщо я роблю пілінги вдома, тому дуже низький pH по типу 2,5 та дуже велика концентрація гліколевої кислоти по типу 30 чи 50% я не використовую, тому що хочу отримати безпечний пілінг. Тому 10% гліколевої кислоти та pH 3,5 є для мене безпечним пілінгом. Після коригування pH до рівня 3,5 я додаю 2% загущувача Sepimax Zen. Загущувач ви можете замінювати, але уважно читайте, чи буде працювати саме ваш гелеутворювач при низькому рівні pH готового засобу. Тут важлива стабільність обраного гелеутворювача. Після чого я буду перемішувати Sepimax за допомогою міні-міксера, чередуючи з перемішування звичайною ложкою. Після приблизно 15 хвилин розмішування, як ви бачите, в мене ще не створився густий гель, тому що загуснику Sepimax Zen потрібен час. І остаточну щільність гелю ви отримаєте приблизно через 1 день. Тому ваша задача все це помірно розмішувати. Повторюся, можна робити це за допомогою міні-міксера, чередуючи з ложечкою, або можна поставити стакан на магнітну мішалку і коли гель стане вже дуже щільний, продовжувати за допомогою міні-міксеру. Зараз я хочу показати вам, який результат у вас вийде. Це мій зразок гліколевого пілінгу, який я готувала 5 днів назад. Як ви бачите,
2% загусника Sepimax Zen створили мені дуже щільний, приємний гель. Такий пілінг не висихає на обличчі, та його можна зберігати як в баночці, так і у вакуумному флаконі. І не забуваємо, що після остаточного вимішування обов'язково ще раз перевірити pH і довести його до того рівня, який вам потрібен. Я свій пілінг роблю на рівні 3,5. Такий пілінг не викликає роздратування та почервоніння. Після його нанесення я відчувала лише легке поколювання. Витримувала його на обличчі 15-20 хвилин, уникаючи чутливих зон, після чого змивала теплою водою. Повторювала таку процедуру декілька разів на тиждень і дуже задоволена результатом. Але не забувайте користуватися SPF-кремами, якщо ви плануєте вихід на вулицю і там є сонце. Більше про використання кислот в косметиці ми писали в блозі View. Переходьте за посиланням в описі під цим відеоуроком, а також в підкасті. І до зустрічі в наступних відео.